Війна продовжує завдавати болю і важких втрат українським родинам. 20 червня трагічну звістку про загибель сина, чоловіка та батька отримали рідні Владислава Гошина. Він народився, навчався та жив в Апостолівському районі. А з часом приїхав до Кривого Рогу, де мешкав з дружиною Юлією. 3 роки тому у подружжя народився синочок. Справжнім чоловіком, був гарним, дуже найкращим сином. Найкращим таким люблячим, уважним, ніжним чоловіком та батьком. От. Ну і наскільки мені відомо, що він був дуже відважна людина. Тому, звісно, це дуже велика втрата для всіх нас, особливо для його великої дружньої родини, тому що там стосунки були дуже гарні. У натовпі тих, хто прийшов сьогодні попрощатися з Владиславом, побратими бійця. Павло разом з Владом був в АТО на сході країни. Через 7 років потому доля знову змусила побратимів стати на захист батьківщини. З Владом ми розпочали службу ще в 2014 році, як це тільки почалося. Ми з ним багато чого пройшли разом. Разом їздили у відпустку. Взагалі, як людина, дуже, дуже хороший. І як солдат, і як сержант. Ніколи не залишав у біді. Завжди допомагав. Так судьба розпорядилась. Справжній фахівець. Таким запам'ятався Владислав колегам по роботі. Завдяки працьовитості він досяг значних успіхів у кар'єрі, ставши начальником зміни на цементному заводі. Влад до нас прийшов у 2013 році. Він, ну, був такою людиною світло, відкрито до всього, тягнувся до знань. Завжди і по професійній драбинці він навчався дуже легко, ну, йшов на контакт з людьми. Він доброю, чутною людиною був і професіоналом свого справи. Він працював спочатку у відділі пакування готової продукції, там доробив до керівника в зміні, майстром працював. Потім став керівником, начальником зміни, перейшов до виробничого цеху. Ну і саме головне, він був людиною з великої букви. Життя Владислава Гошина обірвалось під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Вічна пам'ять герою. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.